Дніпро, центр міста, Кельнський бульвар. Серед перехожих стоїть дівчина у весільній сукні. У неї в руках квіти, а поруч – друзі. Здавалося б, типова святкова фотосесія. Проте не вистачає одного – нареченого. Усе через те, що це не звичайна фотосесія, а спеціальна акція. Мені не камільфо бути без чоловіка. І тому я вирішила зробити акцію «Шукаю чоловіка». Ну і тому я весільні сукні посеред міста. Я зараз зроблю фотосесію, щоб привернути увагу, а потім буду підходити до людей і питати в них поради, а як мені знайти чоловіка. Друзі Дар'ї розповідають, готувалося до цього 2 тижні. Ми шукали реквізит, шукали підрядників, все, що нам потрібно, домовлялися, взагалі, як це все буде. Немало часу також зайняв і підбір весільної сукні, додають друзі. Підібрали образи, підібрали сукню, щоб вона була незвична, вписувалася в краєвиди нашого міста, в стилізацію зйомки, підходила Даші і, в принципі, викликала у людей, привертала увагу. І ось наречена в сукні, квіти в руках, камери наготові. Тож настав час для весільної фотосесії. А після дівчина озброюється мікрофоном і відправляється до дніпрян. Запитує, як їй знайти чоловіка. Ну, а як знайти чоловіка дівчині? А дівчина повинна шукати чоловіка? Так, да, от я шукаю, мені треба. Ну, бути собою, що треба. Тобто просто йти по вулиці, йти собою, а зараз йду, ніхто не підходить. Ну, як думаєте, чому? Значить, ваш чоловік десь в іншому місці, не якщо не підходить. Не там ходить. Я думаю, що тут поради не треба. Не треба? Ну, ви така симпатична, так що вас не треба шукати, вас будуть шукати. Мене будуть шукати, так? Да. Да? Ну, кажеш, закинути цю ідею, так? Да? Напевно, треба більш відкритим бути. Тоді, да, а так. Я от зараз максимально відкрита, а він все треба одно. Треба ще відкрити. Ще відкрити. Так. Що це за поради? Такі, ну, такі поради. Опитування завершено. Чи почула дівчина корисні поради від дніпрян? Люди насправді дуже лякаються весільної сукні, це зрозуміло. Але насправді мені всі вірять в любов. І радять її знаходити. Мені подобається. Далі плана ще шукати далі? Звісно, поки не знайду. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».